А ви знали, що ваш шлунок може розчинити лезо бритви? Ви їсте себе щоночі, а ваше тіло світиться в темряві. Це канал «Факти кличуть». І сьогодні 10 шокуючих фактів про ваше тіло змусять вас подивитися на себе по-новому. Дивись до кінця, щоб дізнатися, що за монстр ховається у твоїй крові. Приємного перегляду! Твій шлунок – справжній монстр. Його кислота настільки сильна, що може розчинити лезо бритви. Уяви, рівень pH від 1 до 2 – це як у акумуляторної кислоти. Але не бійся. Слизова оболонка шлунка захищає тебе від самоперетравлення. Хоча якщо ти забудеш поїсти, шлунок почне їсти сам себе. Ти їсиш свою шкіру щоночі. Під час сну ти ковтаєш близько 1 літра слини, а в ній – мертві клітини шкіри з твого рота. У середньому за ніч ти з'їдаєш до 10 тисяч клітин. Уяви, ти буквально їсиш себе, поки спиш. У 2015 році вчені підрахували, що за рік ти ковтаєш близько половини кілограма своєї шкіри. Приємного сну після цього факту. Ви шоковані? Ставте лайк. Ти буквально світишся в темряві. Твоє тіло випромінює слабке світло через хімічні реакції в клітинах. Це називається біолюмінесценція. У 2009 році японські вчені довели, що це світло найсильніше вранці. Але, на жаль, його не видно неозброєним оком. Уяви, ти – справжній супергерой із внутрішнім сяйвом. Ти скидаєш кілограми шкіри. За все життя ти втрачаєш близько 18 кілограмів мертвої шкіри. Щохвилини – від 30 до 40 тисяч клітин. Уяви, весь пил у твоїй кімнаті – це частково ти. Дослідження 2018 року показало, що 80% пилу в домі – це твоя шкіра. А ще ці клітини їдять пилові кліщі. Тож наступного разу, коли будеш прибирати, подумай – ти прибираєш себе. Якщо це звучить моторошно, підпишись, щоб дізнаватися ще більше шокуючих фактів. Твоє тіло створює новий скелет кожні 10 років. Твої кістки постійно оновлюються. І через 10 років у тебе фактично новий скелет. Ти носиш у собі справжній шедевр природи. Дослідження 2020 року показало, що у дітей кістки оновлюються ще швидше. Кожні 2 роки. Тож твій скелет – це живий організм, який постійно працює. У твоїй крові ховаються справжні монстри. У кожній краплі крові є білі кров'яні тільця, які полюють на бактерії, як хижаки. Але якщо їх стає забагато, вони можуть атакувати твоє власне тіло. У 2019 році в Сполучених Штатах Америки жінка ледь не померла через аутоімунну реакцію, коли її білі тільця почали їсти її органи. Уяви, у твоїй крові живуть маленькі вбивці, які можуть обернутися проти тебе. Твоє тіло може вибухнути. Щодня твій кишечник виробляє до 2 літрів газів через травлення. Але якщо вони не виходять, ти можеш відчути сильний біль, а в рідкісних випадках – навіть розрив кишечника. У 2016 році в Китаї чоловік потрапив до лікарні, бо його кишечник вибухнув через накопичення газів після вживання занадто великої кількості газованої води і бобів. Ти буквально можеш вибухнути від газів. Твоя шкіра кишить кліщами. На твоєму обличчі живуть мікроскопічні кліщі – демодекси, які ховаються у волосяних фолікулах і порах. Вони їдять твою шкіру і розмножуються, поки ти спиш. У середньому на твоєму обличчі живе до 2 кліщів на квадратний сантиметр. У 2021 році вчені виявили, що 90% людей мають цих кліщів. І вони можуть викликати висипання, якщо їх стає забагато. Уяви, прямо зараз на твоєму обличчі живуть маленькі монстри. Ти можеш вирости після смерті. Після того, як людина помирає, її нігті і волосся здаються довшими. Насправді ця шкіра стискається через зневоднення. Але в 19 столітті люди вірили, що мертві ростуть.
У 1890 році в Англії один чоловік заповів перевірити його нігті через місяць після смерті, і вони виросли на 2 сантиметри. Твоє тіло може заснути наполовину. У людей із розладами сну одна половина мозку може спати, а інша – залишатися активною. У 2018 році в Німеччині чоловік у вісні приготував вечерю, але нічого не пам'ятав. Це схоже на те, як сплять дельфіни. Одна половина їхнього мозку відпочиває, а інша стежить за небезпекою. Що шокувало вас найбільше? Пиши у коментарях, нам дуже цікаво. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове, підписуйся на YouTube, щоб не пропустити нові шокуючі факти, і долучайся до нашого телеграм-каналу, там ще більше вибухових знань. До зустрічі в наступному відео. Бережи себе!